Вітаю. Сьогодні в огляді ніж від компанії Marbles. Модель 275. Такий ніж. Бачите, червона кістка. Чи з мельхіору, трохи там жовтого, да? Чи золото. Ну, мабуть, це таки мельхіор. Більш жовтий відтінок. Латунні піни, лайнери. От такий лого. От і назва, значить, Kettle Knife. Досить товстий клинок, як для такого невеличкого ножа. Відносно невеличкого. От і другий клинок з фальшлезом. Все 440А. От. Так, так, от відкриємо один. Другий. Такий ножик. На цьому все. Дякую. До побачення.